Динамію для Тернопільщини. Україна, як за часів Шухевича, перебуває в окупації. Тоді вона була в окупації фізичній, зараз вона є в окупації політичній, інформаційній. Першим поштовхом від звільнення від окупації стали, власне, вчорашні події. Вчорашні події народ побачив, що ця справа вже, власне, є не справою політиків, а що ця справа є справою народу. Тому що ці люди вчора, власне, перейшли межу. Коли відбувалися збори громадськості, ми запросили, власне, громадські організації, політичні партії, і доволі на збори прибуло доволі багато людей, які є символами нашої незалежності, які є, власне, оцим духом, який стільки років вів боротьбу за цю незалежність. Це і політв'язні, і люди, які були при витоках цієї незалежності. І ми збирали, власне, по суспільно-політичній ситуації, тому що в державі, власне, нівелюються вже органи самоврядування. Тобто ця бандитська влада практично знищує останні паростки, до чого ще народ має відношення, за що народ вболівав, за що народ боровся стільки років. Ми побачили, що зграя бритоголових людей на чолі з керівниками з адміністрації, власне, увірвались на збори громадськості і хотіли це зібрання зневілювати. Вони, власне, було багато сивочолих людей, які є нашими матерями. Ці люди, незважаючи на ніщо, власне, проводили свою політику на знищення України. І це є доволі серйозна річ, яку ми зараз не маємо права осторонь стояти.